Христе Боже, надія наша, слава тобі. Отче і Сину, і Святому Духу, і нині, Боже, в часі, навіки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хрестився від Івана Хрестителя, істинний Бог наш, за молитвами все причисти Своєї Матері, щоб і славних всіх вами апостолів, і всіх святих, що день сьогодні є, помили і спасе нас, бо він є добрий. Кожен робить свою роботу. Священники моляться. Ми, митці, тут також на сцені. Зараз такий час підтримуємо людей, як можемо. Є рішення сьогодні тільки молитви і співати гімн. Ніяких інших, я маю на увазі розважальних та пісень, сьогодні ми не співаємо. Але підтримуємо. Тут ще мене попросили сказати, що з приводу цього хлопця, що, на жаль, довіри правоохоронним органам в Україні немає, так? Тому, я думаю, буде найкращий варіант, щоб його, цього хлопця, разом з його батьками, відвели до власників цього магазину, щоб він компенсував збитки і самі розібрались. А дасть Бог, у нас буде своя міліція, не знаю, офіційна, чи поліція, бо в Україні скоро не буде міліції, я вже так чув, планують. Щоб була зовсім інша за якістю. І тоді, десь Бог, ми будемо на неї надіятися, і вона буде нас захищати. На жаль, ми пам'ятаємо Радіївку, ми пам'ятаємо дуже багато випадків. Пам'ятаємо? Друзі, я ще одну новину скажу, що ця ж тривожна новина з цієї лікарні швидкої допомоги на вулиці був. Братиславський, там відбили, там було мало беркутівців, 50 хлопців, які охороняли, вони відбили. Так що слава героям! Слава Україні! Тетяна Гаврилюк, також з нашого мистецького цеху, скаже вам декілька слів. Вона колись грала на Майдан, підтримала музичку на цьому фортепіано, на піаніно. А зараз просто скаже вам. Доброї ночі, слава Україні! Я багато разів сюди приходила, на цій сцені виступала, грала, співала, і сьогодні вперше прийшла просто розмовляти, говорити якісь такі речі, і для мене новий досвід. Хочу сказати, що я сьогодні виступаю тут, власне, від імені такої молодої мистецької української громади, і прийшла, власне, сказати, ми також тут є, ми всі разом, і зараз такий, бачите, настав неспокійний час, мене дуже так... Історія цього хлопчика, цього так званого тітушки, так мене пробила, аж шкода мені, чесно кажучи, його стало. І мені здається, що знаєте, що зараз багато що робиться від того, що не зовсім зрозуміло, не зовсім всі правильно розуміють те, що відбувається. Дуже багато є інформації і серед людей поміж нами, і в телевізорі, і в інтернет-просторі, і трошечки так робиться все мутно, знаєте. Але ресурсів, то, наприклад, я довіряю тим перевіреним дружнім медіа джерелам, які на нашій стороні знаходяться, які там працюють, це громадське телебачення, це от майданівський спільник, ТВ, п'ятий канал, це хто користується соцмережами, Facebook, Twitter, бо зараз, знаєте, дуже багато різної інформації, її треба все перевіряти. Але саме найліпший спосіб, як найкраще дізнатися всю інформацію, що відбувається на Майдані. Приходьте на Майдан. Я закликаю всіх своїх друзів, товаришів, колег, людей мистецтва, людей інших професій. Особливо, як на мене, це дуже, власне, вночі це добре, бо ніч це якась такий, знаєте, якийсь такий найбільш тривожний час. В день так само, хто боїться, хто має сумніви, не обов'язково туди йти, знаєте, на театр військових дій на Грушевського. Приходьте просто сюди на Майдан. Тут точно
хлопці, які йдуть звідти, вам скажуть найбільш правдиву ситуацію, що відбувається там, аніж хтось там десь по телевізорі. Так що тримаємося, щоб нам там хто не казав, ми знаємо, що ми тут всі разом єдині, ми тут на Майдані, і там ті, хто нас боронять на вулиці Грушевського, так само. І та сторона, на якій ми зараз є, навіть якби ми до яких радикальних дій не вдавалися, бо я там дуже багато була, я бачила, що там є, там на 70% того, як діти кидають беркутів камінням, вони в них стріляють рушниць і кидають в них бомби з шрапнелю, які просто ранять людей на смерть, то принаймні калічить дуже сильно. І тому, яка б не була зараз радикалізована ситуація, все одно ми знаємо, що поки ми разом, бо ми, власне, сильні тим, як ми всі разом, ми згуртовані. Та сьогодні День Злуки, Україна така величезна держава, і наша сила в тому, що ми разом, і Схід, і Захід, і Північ, і Південь. Поки ми разом, то правда на нашому боці, правда, Бог і перемога. І сьогодні такі... Вечір не можна співати, але я би так хотіла би вам дуже заспівати ще буквально 3 секунди. Це не є розважальна пісня, це просто є такий поклик мого серця, бо я є співачка, і це найліпше, що я можу зробити. Я також. І так я собі думаю, знаєте, я так кожного дня тут цілий час є на Майдані, багато є там на Грушевського. І я собі так кожен раз думаю, Боже, а може це вже взагалі останній раз, як я співатиму. То дуже хочеться трошки. Разом з вами. Україна наживе, много літа наймає, много літа, много літа. Дякую. Таня Гаврилюк бажала здоров'я всім нам, всім, хто зараз на барикадах, всім мирним протестувальникам, всім немирним, всім нам і Україні. Всім нашим і Україні перемоги. Слава Україні! Молодець Таня. Начасто тут виступає, подякуємо їй. Дорогі друзі, швидко оголошення. Потрібно 10 волонтерів на кухню. Катеруся, наша дівчинка, яка весь час працює вночі, роздає гарячі напої, чай, каву, чекає 10 волонтерів, жінок, чоловіків, будь ласка, біля білого намету, підходьте швиденько і там зігрієтесь на кухні і все таке інше. О, я бачу, така, так багато, що буде значно більше. Ну, я думаю, всім знайдеться робота. Заняття і обігрів. І ще тут оголошення Іващишина Ірина, вас шукає Роман. Підійдіть до білого намету зліва від ось цього, власне, справа від вас і злівого від мене. Дорогі друзі, з Білорусії. Білоруси сьогодні до нашого українського посольства там ставили свічки за загиблими, які загинули сьогодні. На Майдані. Вчора, верніше, на Майдані. Це сьогодні третя ночі. Ну, ще які оголошення. Знайшовся зниклий львівський фотограф Мар'ян Гаврилів. Мар'ян втрапив під обстріли, після чого його і багатьох інших, що були поруч, схопили і кинули до автозаку. В один автозак запнули 21 людину. Їх не повезли в міліцію. Вони, мабуть, зрозуміло. Їх повезли за місто в невідомому напрямку, там їх роздягли, ну і катували. Били ногами і кидали на сіні. Багато хлопців, ну, от, власне, Гаврилі в важкому стані. Ну, ось така інформація. Не зовсім тішна. Ну, з тішних інформацій я казав, що атаку Беркута відбили. Ще є така річ, що... цією лікарнею, що дуже надійно, бачите, потрапляти в швидку допомогу. І по
постраждалих, за постраждалими полюють. Полюють, власне, оці орки. Бачите, ви розумієте, про кого я. Тут є така інформація, що якщо, не дай Бог, вас або ваших знайомих родичів поранили, звертайтесь до групи медиків, що співпрацюють з церквами. Тут є телефон. Я не знаю, я не буду, мабуть, його зачитувати зі сцени. А яким чином ми домовимося, що ця інформація буде кому там потрібно. Питайте в охорони і вас проведуть. Тут є волонтери, які, власне, продиктують ці телефони. Ну, немає сенсу, ви не встигнете записати, а все-таки інше. Цілях безпеки. І далі медики можуть зорганізувати евакуацію та лікування в Києві. Та за його межами без ризику для вашої безпеки. А ще я згадав, я позавчора чи вчора читав, що відома, одна дуже відома на всю Україну, Львівська клініка Зору, по Зору, я не буду, вона готова допомагати, власне, у кого проблеми, власне, травми очей. Тому подивіться, там промоніторте в Гуглі, наберіть пошуку, ви знайдете обов'язково цю клініку і в Львові готові вам допомогти. Я так зрозумів, що це безкоштовно, вони готові допомогти, хто постраждав. Товариство, я ще хочу тепер на сцену запросити одну людину, яка зачитає два вірші, актуальні сьогодні. Це буде про наших героїв, які схожі на крутянців, на їх чин. І про, власне, День Злуки. Представте, це з Кривого Рогу, так? Володимир Стецюк Кривий. Кривого Рогу, чоловік, бачите? Південь України, центр, я не знаю. Слава Україні! Слава тобі, повстанський Майдане! Без із цієї збірочки, яка називається «Повстання», вже звучала з цієї сцени. Я хотів би сьогодні з вашого дозволу вам прочитати ще два вірші. Щойно ми відзначили вчора День Слуки, День Соборності. Ну, при цьому святому значенні для нас соборності, нам сьогодні, як ніколи, потрібна ще єдність. Тому я про таке. Історичний діалог українців. Ти з Київ, і я з Київ, світ наш посполитий, тож бере мене сміх. Що нам ще ділити? Борис Мазалевський. І ти українець, я українець, ну що нам з тобою ділити? І з лівобережжя, і правобережжя землі однієї ж ми діти. Та спільна земля ця тепер вже не наша. На правому ляхи у нас московити, і де вже своє нам робити. І ти українець, і я українець, та тільки під різні прапори ми стали з тобою, йдемо до бою. І хтось таки когось поборе, чи то під червоним, чи жовто-блакитним. А рідна земля вже не наша, не наша. На правому німці, на лівої совіти. Тож буде нам разом звіти. І ти українець, і я українець. В Борні небувалими кволими. Ти за імперію, за СССРію. На збручі поклав свою голову. За Україну велику. Єдину нас брусі також загинув, оскільки земля ця вже не наша. На лівім совіти, на правім совіти, раба просто наші діти. І ти українець, і я українець, обоє не гнулись під кулями. На що ми у спадок лишили нащадкам?
і досі живуть безпритульними, бо наша земля дотепер ще не наша. Наліві бандити, направі бандити, під ними і внукам ходити. І ти, українець, і я, українець, чи ж мав нас глузду і гарту, чому ж тоді хтивий, лукавий чужинець знов нашу розігрує карту? Земля ж наша рідна, ще й нині не наша. Що нам ділити? Ну що нам ділити? Української історії. Саме шлях української молоді є надзвичайно жертовним. Напевно тому, що саме українській молоді доводиться спокутувати гріхи і виправляти помилки, неправильні діяння та іноді і злочинні діяння старших. Один із таких прикладів жертовного чину української молоді – це герої Кутянці. Далі можна було б називати багато періодів нашої історії і завершити, наприклад, героїчним чином голодуючих студентів. І сьогодні, коли існує виник оцей Полтавський майдан, саме молодь, українська молодь йде в авангард. Багато. Тому я цей вірш, який я зараз зачитаю, я хочу присвятити пам'яті загиблих, світлої пам'яті на вулиці Грушевського. Відкрутимо. Рівний бій йде відкрутими. Безвузі гинуть юнаки, нема підмоги. Десь на хуторі штрибуть потили сидячки, де ж ті отамани й полковники, де ж ті полки та курені, що вже й дітей полковники передні всі борді. Хіба ж очільники з міністрами на це дадуть колись одвіт? Чому не дбало так без військами? Пішли за волею в похід, чому продажними й підступними були у них помічники? Чому? Чому тепер під грудами безвусі гинуть юнаки? Рве орда від нас Московщини, оце та війська, ну хахли, та з ними враз під погонщиками, та це ж враз, пацани. Але атаку за атакою їх відсікає кулемет, набої зрештою забракло їм, здається, бій і вогнет, чи чути вибухи і постріли. І от лунає перед розстрілом на всі століття, ще не вме, чи досі борді під крутами зайдуть до бою юнаки, щоби нарешті ми розплутали все, що дається нам знаки в оцій неволі. Слава героїчній українській молоді! Слава Україні! Дякую! Дякую! Тут я отримав повідомлення, чи ми приймемо волонтерів на кухні з Литви. Приймемо! Зі всього світу приймаємо, товариство! Йдіть до нас, всі люди доброї волі, ми вас чекаємо, гостинно приймемо. Коли ми переможемо, обов'язково Хрещатик, я вже чув, говорили про це, буде пішохідною зоною, буде мистецьким таким центром, як у Львові є, дуже багато вулиць пішохідних, площа ринок. Київ буде Хрещатик пішохідним, красивим, не таким безобразним, на жаль, як його, ну от. Добре, я промовчу. Товариство. Я ще раз нагадаю, що сьогодні, вчора, власне, ми святкували День Злуки, що ми єдині
місце події. Схід, захід, північ, південь. І тут дійсно є люди з усієї України. Я чую українську мову, російську мову, чую англійську, польську. Слава вам! Слава, що ми тут є і ми боремося, зважаючи на всі залягування, які вони роблять. Навпаки, це ще більше збирає нас докупи до боротьби. Кожен своїм способом, як хто вміє, хто на що здатен. Священники моляться, ми бачимо. Ми митці робимо свою роботу, якусь мистецьку, з вами підтримуємо, як вміємо. Наше слово також, кожне слово – це така зброя. І я нагадую, що метод оцього холодного океану, краплина до краплини, цеглинка до цеглинки, ми куємо, куємо свою перемогу. Ми не стоїмо, як ви стоїте тут на Майдані. Ні, ми не стоїмо, ми тут всі йдемо. Йдемо впевненим кроком, крок за кроком до перемоги. І перемога буде, буде, незабаром буде. Ще трішки піднатужитись. І зараз я хочу, щоб виступив чоловік, який організовував радійську ходу. Він сам з Америки, але дуже гарно володіє українською мовою. Пан Василь.